Аби підтримати економіку, наперед сплатили податки, розповідає працівниця IT-компанії Яна Стрільчук. Безпосередньо я зрозуміла, що IT-сфера, ну, це є та сфера, де ти можеш зараз допомогти. Ми одразу, мій чоловік також працює в IT-компанії, і ми одразу заплатили заздалегідь податки, десь близько на півроку вперед. Ну, і крім того, ми зрозуміли в один момент, що ми також залишилися тими людьми в один момент, хто може допомагати нашим батькам безпосередньо, і його, і моїм. Переселенка з Маріуполя Ірина вже півтора року займається написанням спеціальних кодів для IT-компанії. З рідного міста до Хмельницького виїхала на 20-й день обстрілів, розповідає дівчина. Ми навіть змогли спекти хліб на кострі. Тобто це було важко, але це можливо було. Так як у нас у домі жило 11 людей, тобто декілька сімей об'єднилися, то ми намагалися там велику кастрюлю якогось супу чи щось таке зварити. Така маленька машина. У нас було 5 дорослих, і з нами, звісно, ми взяли мою собаку, золотистий ретрівер, попнастинку та кішку. Зараз Ірина як волонтерка допомагає військовим. Ми з друзями об'єдналися. От сьогодні буквально я дізналася, що нам вдалося нарешті купити квадрокоптер. Після повномасштабного військового вторгнення Росії за рахунок внутрішніх переселенців штат у Хмельницькому офісі компанії збільшився у 10 разів, каже її керівник Сергій Редько. З початком бойових дій багато колег вимушені були покинути, на жаль, свої домівки і переміститись у більш безпечні центральні та західні регіони. Зокрема, якщо на початок лютого у нашому хмельницькому офісі налічувалось близько 30 спеціалістів, то наразі до них додали ще 300 спеціалістів з інших регіонів. За словами Сергія Рідка, IT-галузь ще не єдина в Україні, яка не втратила свого експортного потенціалу. Якщо за 2021 рік виручка складала 6,8 мільярда доларів, то прогноз від IT-асоціації України, що у 2022-му виручка збережеться десь на рівні 90%. Ми підтримуємо Червоний Хрест України і наша компанія перерахувала 10 мільйонів гривень на потреби. Зараз працівники компанії надають гуманітарну допомогу та займаються волонтерством, розповідає Сергій. У Хмельницькому ми співпрацюємо з місцевим осередком фонду «Карітас» і перерахували кошти для забезпечення харчових наборів для переселенців. Наші колеги-волонтери задіяні в ряді проєктів, які допомагають знаходити житло і синхронізувати потреби волонтерів, що це була така єдина база потреб, так? І також деякі системи підвищують нашу обороноздатність. За словами Сергія Редька, їх працівники активно долучаються до пошуків за кордоном автівок, амуніції та устаткування для потреб Збройних сил України. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.